В Україні створили платформу з історіями активістів і волонтерів, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії. Ukrainian Volunteers Killed by Russia. Серед її розробників громадська організація «Українська волонтерська служба». У такий спосіб творці платформи закликають міжнародну спільноту підтримати Україну фінансово та інформаційно. І зараз до нашої розмови долучається керівниця Української волонтерської служби Анна Бондаренко. Пані Анно, вітаємо вас. Доброго дня. Тож розкажіть насамперед, скільки історій вдалося вже зібрати? Насправді історії, які ми отримуємо, є дуже багато. Та декілька тисяч історій нам подали українці про тих волонтерів і волонтерок по всій країні, які загинули, потрапивши під обстріли, або зникли безвісті на території, яка є зараз тимчасово окупованою. І всі історії, які ми отримуємо, ми перевіряємо і висвітлюємо ті історії, та які є найбільш видимими, та й ті історії, які, звісно, ми можемо підтвердити згідно всіх міжнародних правил. Власне, як виглядає процес збору інформації? Адже ми розуміємо, що джерел купа різних. Можливо, як ви підходите до цього? Коли ми запускали проект пам'яті, для нас було дуже важливим дати змогу людям, які втратили близьких людей, зокрема тих, які займалися волонтерством, поділитися цими історіями. Тому нашим основним джерелом є близькі, родичі, знайомі, друзі, колеги по волонтерству тих людей, які, на жаль, загинули. Цей проект ми запустили спільно з Меморіалом пам'яті. Це проект, створений агенцією АБО, який збирає історії не лише волонтерів, а й цивільних, які стали жертвами росіян, військових, які, на жаль, загинули на фронті, і, зокрема, волонтерів. Будь-яка людина може зайти на сайт, подати заявку і розказати історію про свою близьку людину, знайомого волонтера і волонтерку, яка загинула від початку повномасштабного вторгнення. Після цього наша команда переглядає всі заявки, і ми вже особисто далі контактуємо, щоб дізнатися більше, розпитати не лише саму людину, яка подала анкету, а й тих волонтерів і волонтерок, спільно з якими у команді людина волонтерила. Ну і, власне, останній етап – це підсвічення цих історій. І для нас є дуже важливим пам'ятати про кожну людину, пам'ятати про кожну історію і дійсно показувати на міжнародній арені, що українські волонтери працюють попри небезпеку, попри страх, попри загрозу, вони продовжують допомагати, деколи віддаючи за це своє життя. А на вашу думку, наскільки важливо було створити таку, таку платформу після уже року повномасштабної війни у контексті допомоги від міжнародних партнерів? Насправді, перша версія платформи вийшла на початку осені 2022 року. І розробка цієї платформи була для того, аби показати міжнародній спільноті, підсвітити саме тему волонтерів. Оскільки в міжнародному контексті ми часто чуємо, та, що дійсно цивільні, вони часто гинуть, та військові віддають своє життя за захист України і за українську свободу. Але, власне, тема волонтерів, вона деколи залишається в тіні. І для міжнародної спільноти саме ця тема, вона є дуже важливою. Та, оскільки волонтери – це люди, які, хоча вони є цивільними, вони свідомо приймають рішення, знову-таки, під обстрілами, під небезпекою, працюючи з окупантами та стикаючись з окупантами, вони приймають рішення та особисте рішення допомагати. І ми помітили, що для міжнародного середовища ці історії, вони є, зокрема, важливими, оскільки вони показують оцей незламний дух України, та і вони показують, що Україна чинить опір. І це протидіє там тому наративу, та що українці лише використовують іноземні гроші, та що там війна там триває, гроші вкидаються в неї. Власне, оці приклади волонтерів, та які заплатили найвищу ціну, це те, що на міжнародну спільноту дуже працює. Зокрема, ми, як Українська волонтерська служба, ми маємо мережу волонтерів, з якими ми співпрацюємо, які знаходяться в тимчасово окупованих містах, містах Херсонської області, Запорізької області, Донецької області та Луганської області. І показуючи історії волонтерів, які у цих містах допомагають, ми бачимо, як у іноземців змінюється сприйняття часто українського суспільства. Та? Тому що для них здається, ніби військові, вони мусять захищати та і бути на фронті, та цивільні, вони ніби є жертвами цієї ситуації, а власне волонтери, вони не вписуються ні в ту, ні іншу категорію, та тому що вони свідомо йдуть на ризик заради оцієї вищої мети. І саме тому, коли ми запускали цю платформу
Восени ми запускали її під міжнародний волонтерський форум, один з найбільших волонтерських форумів у світі, для того, щоб показати те, що в Україні люди дійсно чинять опір. І кожного разу, коли на міжнародних аудиторіях в Штатах, в Тайвані ми розказували про цей проект, ми бачили, наскільки у людей змінювалося сприйняття України через ось ці особисті історії, зокрема історії 16-річних волонтерів, 20-річних волонтерів та так званих, ну, звичайних людей, не активістів, які все одно взяли на себе цю відповідальність. З ваших слів ми зрозуміли, що запит на таку інформацію і взагалі на такі історії є. Чи був зворотній зв'язок? Дійсно був. І насправді одна із важливих речей, яку ми помітили, та це те, що тематика волонтерів, вона завжди знаходилася ніби в тіні. І коли ми почали про неї говорити і розповідати більше, ми почули великий запит від журналістів та особливо журналістів-розслідувачів, які працюють з тематикою воєнних злочинів. Ми отримали великий запит від демократичних інституцій на те, аби підсвічувати і показувати цю тему. І ми дуже пишаємося тим, що ми зараз можемо з одного боку через ці історії все ж таки тримати пам'ять про людей, які пожертвували своїм життям. З іншого боку, це теж інструмент убезпечення волонтерів у майбутньому. І ми вже це бачимо по спілкуванню з нашими міжнародними партнерами. І загалом по тому, наскільки тема безпеки волонтерів, вона починає лише зараз ставати на часі. Психологічна безпека, фізична безпека, безпека волонтерів, які працюють на прифронтових територіях, в окупованих територіях. Та ця тема, вона завжди була дуже складною, оскільки, на жаль, дуже є мало можливостей підтримати людей, які волонтерять зараз в окупації або на лінії фронту. Але ми бачимо, що показуючи історії людей, які, на жаль, втратили своє життя, це допомагає залучати фінансування, залучати підтримку, залучати експертизу, власне, до того, аби убезпечити майбутніх волонтерів, ну і, звісно, що тих волонтерів, які зараз працюють у цих регіонах. І так само важливо розуміти, що, на жаль, багато історій ми не можемо до кінця розповідати, та з одного боку, тому що у деяких волонтерів, які загинули, досі є близькі люди, чоловіки, дружини, діти, які знаходяться в окупації, тож для них це буде небезпечним. І так само, на жаль, багато історій, які ми отримуємо, це історії волонтерів, які зникли безвісти. І немає інформації про їх місце знаходження, та немає інформації про те, чи вони є живими досі чи ні. І ми, звісно, тримаємо кулачки за кожною історією, та ми тримаємо зв'язок з близькими для того, щоб розуміти, якщо людина вийде на зв'язок або з'явиться в там процесі обмінів, та але, на жаль, багато волонтерів залишаються зниклими безвісти, багато волонтерів залишаються на підвалах в окупованих територіях, і дуже важливо пам'ятати про це і шукати способи допомагати цим людям. Так, це справді дуже важлива тема. Дякуємо вам і вашим партнерам за те, що ви її робите. Анна Бондаренко, керівниця Української волонтерської служби, була з нами на прямому зв'язку і поговорили про те, що в Україні створюють платформу з історіями активістів і волонтерів, які загинули під час повномасштабної війни.